Нема лиха без добра, а добра без лиха. Вогнем нищить все війна, і жодна мить не тиха. Електричні розбивають нам усі споруди, невідомо, скільки ще така напасть буде. Теплостанції і атом нам світло давали, та частково москалі все порозбивали. Звісно, зле, що так москаль каламутить воду, та хай зробить Україна добро для народу, і чим швидше людям дасть струм від вітру і сонця. І світлом будуть знову всі вулиці й віконця, час залишити підземні надра у спокою. І через нафту, газ і вугілля не лякатись збою. Нащо з надр добро качати тяжко і глибоко? Сонце й вітер дадуть струм, бачить із неба око. І від цього у державі в нас не буде втрати. Чисте все екологічне пора вибирати. І у бізнесі великим ще не все пропаде. На відключену АЕС ракета не впаде. А як скінчиться війна і все вгомониться, може комусь та АЕС ще й пригодиться. Ну а поки хай москаль себе не втішає, що Україну в темноті й без світла лишає. Скоро в кожному селі, місті і столиці світло буде в нас від вітру, а їда з грибниці. Бо москаль хоче забрати в нас усі продукти. Нищить злакові поля, овочі і фрукти, цілиться в великі ферми худоби і птиці, та частково все замінять нам гриби з грибниці. Їх в народі називають просто печериці, і для врожайності їм треба всього лиш водиці. Гриби цінні і поживні, і виростають швидко, і кормів не потребують, і з дронів їх не видко. От і перейде Україна на делікатеси, працьовиті люди знайдуть в грибах інтереси, тож не тіштесь, москалі, ми всі не вмираєм, не надійтеся, що вас забезпечим раєм.